Каплиця всіх святих українського народу. Тут, як і щороку, 27 липня згадують страшну авіакатастрофу і поминають усіх її жертв. Сім'я Іванових навіть після 13 років не може позбутись пустки у серці і завданого болю. Того дня втратили єдиного сина. На такі авіашоу хлопець приходив 9 років поспіль. Ми втратили от такого красень. 24 роки було. Вони були 3 товариші. І разом загинули. Так вони поховані. І що сьогодні люди прийшли помолитися, ще раз підкреслюю, що ця рана ніяк не може загоїтися. Час не лікує, кажуть, у кожній родині. Володимир Федусюк на дорозі смерті залишив свою дружину. Сам дивом залишився живим. Ми йшли, а дружина питає, говорить, глянь на людей, чого вони так голову підняли високо. Я по головам вийшов на літак, вже він падав. О, і єдине, що встиг, що крикнув, падаємо, і отак ми отак і впали на коліна. Алла Федусюк була першою, кого зачепив літак. Ми прожили 19 років, почти прожили 19 років. Ну, зараз вже було б 32 роки. Уже би серебряну свадьбу зіграли. Да. Наче все було вчора, пригадує і Богдан Онищак. Горизвісний Су-27 забрав його 2 синів, невістку та 11-місячну онучку. Зла на пілотів родина не тримає, адже жодне покарання рідних не поверне. Є суд такий тут, а є ще Божий суд. Я не жадаю помсти. Не можна сьогодні оцінити ото, що ми втратили. Фігури вищого пілотажу не виконали пілоти Володимир Топонар та Юрій Єгоров. Вони вже вийшли на волю, відбувши у в'язниці 8 та 3 роки, відповідно. Натомість ніхто з організаторів кривавого авіашоу так і не був покараний. Ірина Панчишин, Олексій Шелковий. Головні новини Львова.